Захотіли оновити гардероб, але у звичайних магазинах такі нудні та нецікаві речі. До того ж, ціни дуже високі. Для вас є спеціальна пропозиція. Зустрічайте новинку. Велюровий костюм Енджі, стильна кофта на блискавці та суперзручні штани. Усього від 699 гривень. Костюм Енджі створений, щоб дарувати вам комфорт та впевненість щодня, незалежно від обставин. Благородний блиск привертає увагу з першого погляду. Обирайте серед безлічі розкішних відтінків, які підходять до вашого стилю та настрою. Цей костюм не лише стильний, а й неймовірно приємний на дотик. Виготовлений з велюру на основі натуральної бавовни, він дарує неперевершену ніжність та затишок. Витримує багаторазове прання без втрати якості, котунці не з'являться, а колір не потьмяніє. Костюм Енджі ідеально підходить для прогулянок, зустрічей з друзями або затишних вечорів вдома. Насолоджуйтесь свободою рухів і відчуттям впевненості з кожним кроком. Замовляйте костюм Енджі просто зараз. Усього від 699 гривень. Телефонуйте!